Зіпелор – при болю в горлі. Це проект «Супермама». «Супермама» – це шлях, яким я йду кожен день. Тут четверо дуже різних матусь щотижня доводять, незважаючи ні на що. Зараз війна, небезпека всюди. Майбутнє їхніх дітей у надійних руках. Мій чоловік захищає нашу країну, а я мушу захищати нашого Даню. І цього тижня змагається королівська четвірка з Києва. А саме, її величність мама Карина. У мене є син, я його називаю мій маленький а він звертається до мене, ваше величність. Яка будує з сином, ну дуже неформальні стосунки. У нас все построєно на гуморі. Собака сутло. Мама принцеси Аліна. Я власниця кількох салонів краси, та моя зовнішність повинна бути ідеальною. Чия донька у 7 років уже сама бездоганність. Коли йдемо з хати, вона вдягає новий наряд. Коли ходимо додому з вулиці, ставить рівненько своє взуття, носочки, трусики. Все має бути дуже ідеально. Королева сцени – артистична мама Олександра. Я акторка. Граю в театрі, знімалася в серіалах. Чий син навчився заробляти ще у початковій школі. 8 років він мені каже, мама, я хочу кросівки, ці, що мігають. Я кажу, зароби гроші, ми купимо. Дитинство якби вже закінчилося. Та королева краси Настя. Я призерка конкурсів краси, була обличчям багатьох світових брендів. Яка навіть із немовлям на руках веде надзвичайно активне життя. Я за кермом подорожувала з 4-місячною дитиною більше 5000 кілометрів. Матусі вже дізналися, як живеться у штучному дефіциті сину Олександри. Неприємно. Моєму там другу подарували комп'ютер, а мені треба ще на себе рати. 1015. Я вперше чую, щоб дитина складувалась на подарунок собі. Це низько, Саш. А 9-річний син Карини, як з'ясувалося, для мами ще бармен. Я прийшла з роботи, дуже втомлена. Син каже, то може тобі зробити коктейльчик? І психолог. Мама тобі розказує, да, про свої стосунки. Угу. Я хочу слухати, як вона з ними розходиться. Ну що ти робиш? Він же не психолог. Це дитина. А Настя поділилась лайфхаками, як подорожувати з крихітним немовлям. Я переміщаю автокрісло на пасажирське до себе поряд. Він дуже любить дивитись на дорогу. Це дуже небезпечно. Треба дитину сидіти спиною до лобового скла. І як знайти ідеального батька? У мене є небагато критерій, всього 50 пунктів. Це вже тумач. Незабаром фінал, на якому 4 королеви втратять усе своє виховання. Це хамка. Це якісь з цього моменту я більше з вами не розмовляю. Порівнюй ціни на Hotline.ua. Hotline – твоя головна смарт-звичка. Але спершу рецептами, як виростити бездоганну принцесу, поділиться Аліна. Мене звати Аліна, мені 32 роки. З чоловіком я розлучена, я працюю в б'юті-індустрії. Я мастер лазерної епіляції та перманентного макіяжу. Я власниця кількох салонів краси по Україні. Мою доньку звати Мілана, їй 7 рочків. Ти мене так круто катаєшся, доця. Ти так вже класно навчилася. Я перфекціоністка. Все має бути ідеально. Я вважаю порядок в квартирі, порядок в голові. І привчаю до всього свою донечку. Їж охайненько, тобі серветочка. Я виховую принцеску. Вона ніколи не вийде з хати в грязному одязі, плямами чи в різних носочках.
Боже, яка ти мене принцеска, гармоня, я не можу. Мені дуже подобається вдягати свою дівчинку в плаття. Виглядає так класно, казково, як квіточка. Ну що, обираємо сукню? Так. Яку хочеш? Сю. Білу. Добре. Я супермама, тому що я виховую майбутню принцесу, яка знає, як за собою доглядати та рости такою шохайною і гарною, як її мама. Та чи справді в Аліни все так ідеально, як вона розповідає? Мам-контроль по-королівськи сьогодні розпочинається з її роботи. Привіт, дівчата! Привіт! Ви такі гарні, боже, не тобі! Дякую! Дівчата, це моя студія. Я власниця салонів краси в Яремче салон та в Києві. У салоні дуже затишно, дуже світло, дуже красиві кольори. Це твоє приміщення чи орендоване? Ні, це приміщення я орендую. Ціна 10 тисяч гривень. Чим ти тут займаєшся? Я майстер лазерної епіляції та перманентного макіяжу. Клас! Скільки коштують твої процедури? Глибоке бікіні 700 гривень, пахви 300 гривень, ноги повністю 1500 гривень. Вони дуже доступний прайс. Я роблю дорожче. Загалом весь мій бізнес приносить мені десь 2500 доларів. Саме я родом з Кривого Рогу. 4 роки тому я відкрила салон в Кривому Розі. У мене працювали там 12 чоловік. Та з початком війни ми були вимушені евакуюватися, та я вивезла салон повністю все до Карпат. Але мені стало нудно в Карпатах. Дуже там, ну, як село, розумієте? Буковель, кофе можна виїхати, попити, це таке. Ну, Аліна і розбалована. Дорогі курорти в Карпатах назвати селом. І я вирішила шукати квартиру в Києві і виїжджати в велике місто. Тому вже півроку я переїхала до Києва. І відкрила тут свою студію 3 місяці тому. Це круто і це класно, що вона отак взялася, відкрила. Питання тільки, ну, хто спонсор, де вона взяла гроші? Я завжди прагнула заробляти гроші. Я завжди мріяла бути незалежною. Моя сім'я вже давно займається торгівлею. У нас є мережа магазинів одягу. Я з малку також працювала. З 13 років я була реалізатором у тітки своєї на ринку. Вона продавала речі та взуття. Тоді були це невеликі гроші, по 25 гривень, я пам'ятаю, за цілий день. Але ж мені хотілося, щоб вони в мене були. На ринку холод, зима, мороз, неважно. Вдягала ці сапоги теплі, якісь там куртки на себе. І йшла, бо мусила, я знала, що мені треба заробити ці гроші. Потім я вирішила відкривати свою точку. Я назбирала стартовий капітал, це було 5 тисяч гривень, як зараз пам'ятаю. І поїхала вперше сама закуповувати свій перший товар. Це були дівчачі, молодіжні речі. Капелюхи там були на море, парео. Воно все стоїло дуже недорого, тому за 5 тисяч гривень я собі облаштувала прилавок свій. Скільки тобі було років тоді? Це після школи, 17 років. Наразі в мене є 2 магазини в Кривому Розі з жіночим одягом. І в мене є такий пасивний дохід. З цих грошей я вирішила відкривати салон. Як ти після того, як ти відкрила магазини з одягом, ти прийшла до сфери краси? Мені стало нудно в цьому бізнесі. Я вирішила, що я хочу робити дівчат гарно. Я думала, ким я хочу стати? Нігті – це дуже довго, це не так прибильно. Рісниці – це дуже така щепетлива робота. Глазки ковиряти я не можу. І я вирішила купувати лазер. Там важливо, я думаю, і медична освіта. Не може просто так людина, яка торгувала на ринку, прийти і починати займатися лазером. Це надсучасний лазер, і він не потребує медичної освіти. Він не залишає опіків. Людина, яка не має медичної освіти, вона не може зрозуміти, як це впливає на організм, тому що дуже є багато протипоказань. Якщо у людини почнеться алергія, ти знаєш, що робити, як надати першу медичну допомогу? Ще ні разу на моєму досвіді такого не було. Людині може стати погано, вона може просто не знати, що вона хвора. А Аліна, що вона буде отак от дивитися і кліпати очима? По-перше, клієнти заповнюють анкету. Якщо є якісь проблеми, захворювання чи на шкірі висипання, я таких клієнтів не беру. Скільки ти потратила часу на навчання, щоб почати робити лазер? У нас було навчання 3 дні, практика і теорія. І все?
Так, а лазер – це не ін'єкції. Я не ввожу тобі якісь внутрішні, я не знаю, препарати. Це просто поверхнева маніпуляція з фолікулами. Я б до такого майстра не пішла, тому що це безвідповідальне відношення до її клієнтів. Коли я вирішила купувати лазер, перше, я собі думала, чи зможу я робити такі інтимні зони. Це міжсідничні складки, це глибоке бікіні, це сідниці. Це можуть бути як жінки, так і чоловіки. Але я розуміла, що 20-30 хвилин і в мене є 1500-2000 гривень. Чи тобі подобається робити інтимну депіляцію чи ні? Я не кайфую від неї, але це моя робота. Я 30 минут пропрацювала, бабки отримала, все. Ну, для мене робота щось таке, ну щось неймовірне, що ти робиш з задоволенням. Для неї гроші в прямому сенсі не пахнуть, я б так не змогла. Ти любиш вдосконалювати жінок, а як ти вдосконалила себе? Я не завжди була така гарна. Я робила ринопластику, тому що в мене був греческий профіль. В школі мене обзивали носата, шнобіль. Це було дуже для мене боляче. В підлітковому віці я була закомплексована дівчина, не така, як зараз, не така впевнена в собі. В тебе є фото? Я можу вам показати. Давай. Так. Ну, я очікувала побачити ніс, як у Баби Яги. Я не бачу нічого критичного. Ну, я думаю, ви бачите різницю. Ну, подивіться, я не дівчата. Там красиво. Та яке тут красиво, в якому місті? Ну, у неї була нормальна зовнішність, там я нічого не побачила. Це суто психологічна проблема. Багато хто мені казав, що «Що ти з собою зробила? В тебе така ізюмінка, в тебе був цей носик». Я кажу, ви про що? Я роблю це для себе в першу чергу, це моя впевненість. Ти зробила тільки носик чи ще є? Ще я робила груди. Це додало також мені впевненості. Я можу вдягати будь-які топи, вони стоять, вони гарно виглядають, а тоді вони такі, знаєте, трошки лежали. Всі ці пластичні операції для невпевнених у собі людей. Насправді низька самооцінка не коригується пластичними процедурами. Навіть якщо людина виправить якісь недоліки у своїй зовнішності, минулі образи підсвідомо впливають на психіку. І людина прагне компенсувати нестачу невпевненості у собі в інших сферах життя. Також часто батьки, які почуваються неідеальними, прагнуть зробити довершену копію себе зі своїх дітей. Тож мені цікаво, чи є така проблема у стосунках Аліни з донькою. Синусход – сила природи для вільного дихання носом. Ще й робила зуби. Це вініри. Для чого у тебе були проблеми з зубами? Вони були не такі білі. Це трошечки ненатурально. Вони прям сяють. Вони не дуже прям білі, як унітаз. Та хай кудахкують собі, що хочуть. Я перфекціоністка у всьому. Та моя зовнішність повинна бути також ідеальною. Я бачу, що ти любиш також татуювання. Це такий мій фетиш. У мене їх більше 10. В тебе на пальчику цифра 13 та сердечко. 13 – це день мого народження. І я взагалі народилась 13-го п'ятницю. Така собі відьма. Татуювання на пальцях зазвичай роблять люди, які були у місцях позбавлення волі. І це теж має значення, як 13-та колонія. Це якийсь трошки совок, Настя. Я за гратами не була, слава Богу. Настя буде та бабка на лавці, яка буде сидіти. Ох, проститутка пішла! Так і є. Коли я йду, багато бабулечок на лавочок, так і спостерігаю. Типу, боже, пішла ще на ноги татуїрока. Ну, татухи – це занадто. 21 сторіччя. Зараз кожна друга дівчина ходить татуїровками. Ти можеш робити які завгодно маніпуляції зі своїм тілом. Але якщо всередині пустота, хоч що ти зроби, хоч ти набий, хоч ти напхай, на цьому далеко не поїдеш. Чим іще наповнює своє життя Аліна, матусі дізнаються у неї вдома. Дівчата, проходьте, будь ласка. Вітаю вас в своїй невеличкій, але затишній оселі. Ну, дуже ядовита квартира така, оце відтінки такі, я б з'їхала б з глузду, якби жила. Я купила її 2 місяці тому. За скільки? За 65 тисяч доларів. Одна гостина з кухнею і спальня. 48 квадратних метрів. У мене була половина суми, а іншу половину взяла в кредит. Тільки приїхала в Київ і вже купила собі квартиру.
Молодець. Розбивайтесь, будь ласка, ставте рівненько взуття. В мене і мала до цього привчена. Я вам даю капці та проходьте. Яка різниця, як ти поставиш це взуття? На якість життя це ніяк не впливає. Дівчата, це моя кухня. Ну, у тебе тут просто вирви око. Якби була чоловіком і зайшла б сюди, я б побігла далеко, якщо чесно. Сексу нема в квартирі, дуже якесь все ярке таке. Дивись, я купила вже квартиру таку. І 2 місяці тому, коли б я встигла зробити ремонт. Я також не люблю ці тона вирви глаз, але на той момент це була дуже класна сума, як для такої квартири і в такому ЖК. І я вирішила її купувати. Я перфекціоністка, я люблю порядок і до цього привчаю свою донечку. Я не можу лягти спати, поки не поприбираю. Це може бути 12-та, це може бути час ночі. Мені важливо прокинутись в чистій квартирі, щоб все було складено, ніде нічого не валялося. Тарілочки біля тарілочки, чашечка біля чашечки. Це хвороба взагалі. Не можна так над собою знущатись, до ночі прибирати. Кожній жінці дуже важливо висипатись і гарно виглядати. Чи можемо ми перевірити, яка ти хазяйка? Так, дівчата, можете перевірити, але в мене все ідеально, все чисто. О! Ну, вона липка. У мене вся рука вже липка. Але ж я тут живу, я тут готувала сьогодні. Якщо б ти була перфекціоністка, коли б ти приготувала їжу, що б ти зробила? Ти б одразу це протерла. А я її протерла. Починаєш тут бісіть, ну чесно. Можливо, вона і не ідеально чиста, не блищить там, але жир також і на голову не капає. А павутиння – це теж перфекціонізм? Де? Оно один і оно два. Я тільки налаштовую тут бит. Якщо ти там десь побачила 2 павутинки, блін, ну окей. Це мені мінус, окей. Павутиння, бруд, а де ж перфекціонізм? Боже! Як же я могла над холодильником не протерти, Саша? Це дуже погано, це потрапляє в їжу, потрапляє в дихательні шляхи, це завжди осідає і не зрозуміло, чим це може закінчитися. В їжу попадає пил? Так, так. Я тобі відкрию таємницю, ти отак відкриваєш поличку оцю, так. І підіймається якби повітря, і оця вся пиль, вона отак летить. Саша, ну просто вже ку-ку. Таке я не придумувала, пил летить, наче там, я не знаю, торнадо із пилу по всій кухні. Пил десь втираю раз в тиждень. Ну, я бачу там пил, звідси бачу. Раз в тиждень. А то до мене. Що в нас тут? О! О май гад! Прибирає робот-пилісос, миє пол. Вибач, дорогенька, для мене мити пол – це не робот-пилісос. Це береш тряпку, береш мило, намилюєш тряпку. Саш, почуй. Домогосподарчим милом і миєш раз в день. Оце для мене чистота, щоб ти розуміла. Тобто перфекціонізм – це взагалі інакше. Якщо ти заявляєш, що ти перфекціоніст, відкрий, будь ласка, словник і почитай, що таке перфекціонізм. Саш, я не продирала за твоїх кусків. Ну чого ти не продирала? У тебе був шанс. Тому що я не така продирчива, мабуть, як бачиш, ти, розумієш? Я на це не звертала уваги. У моїй автівці набагато частіше, ніж у Аліни вдома. Це просто вже придірка. Ну, дівчата, це просто смішно. Аліна, можемо ми подивимось твій холодильник, що виїсти? Так, дивіться. Ти мені за мої соуси робила рознос. Купа соусів. Срок придатності. Та ти що? Його треба викинути. Тебе була просрочка, Карина. Одного гарчиця. Соуси. Майонез для дітей. Значить, дитина в 7 років вживає майонез. Кетчуп для дітей від 3 років. В холодильнику є і суп свіжий, і підливка, і овочі, і фрукти. Просто їм не було до чого прицепитися. Ой, а оце що таке? Чому ти дивуєшся? Солодощ пішла! Це Мілана, якщо хоче, намазує на хліб. Це шоколадна паста. Я бачу, що це шоколадна паста, а ще це знаєш що? Це жир на внутрішніх органах. Так. Я вже мовчу про калораж, бо там на 100 грам 557 калорій, коли порція дитини повинна бути 400-500 повністю з білками, жирами, вуглеводами та клітковиною.
Це все підсилюють смак. Дитина потім не буде їсти звичайну їжу. Навіщо ви це робите з дітьми, я не розумію. Я завжди готую їй корисну, нормальну, здорову їжу. Але інколи, коли вона того хоче, я не можу видихти ту пасту шоколадну з хлібом в неї з роту. Між тим на звуки палкої дискусії прибігла й донечка Аліни. Боже, яка принцеса. До нас заходить дуже світла, красива дівчинка, одягнена у пишне платтячко з короною на голові. Це моя донечка Мілана, їй 7 років. Привіт, Мілана. Привіт. Ти дуже гарна. Дякую. Я виховую таку маленьку принцеску, скажімо. У нас більш рожевого та яскравого одягу. Для мене дуже важливо, щоб вона була охайна, красива, з зачіскою завжди. Коли Мілана сідає їсти, я їй ставлю розносик, серветочку, тарілочку. Вона охайненько, коротенько поїла. Вона дівчинка, вона не має сидіти там якась замазана, обмурзана в каші. Багато батьків вважають, що коли дитина не хоче вдягати запропонований одяг, це вона не слухняна або ж не розуміє, як треба виглядати. Та насправді, коли батьки нав'язують дітям свої вподобання, вони не дають розвинутись смакам самих дітей. І це не лише про одяг, а про формування власного характеру. Такі діти не вміють чути власні бажання, а якщо і чують, не здатні їх відстоювати. Натомість краще надати дитині право вибору, а в окремих випадках, коли вам принципово, щоб вона вдяглася певним чином, ви маєте домовлятися. Тепер гомілок вистачить на всіх. Наша ряба. Що стосується уроків, то ми робимо їх разом або я перевіряю. Крім цього всього, чим займається твоя Мілана? Моя доня в 7 років ходить на художку, ходить на англійський, на танці. У нас є графік, 3 рази танці на тиждень і 2 рази англійська. Якщо вона каже, що вона не хоче, кажу: Мілан, це твоя робота. Потім ігри, потім планшет, в неї є, потім свій вільний час. В цьому я виховую в неї дисципліну. Розвиток дитини – це завжди важливо. Але прямо у Аліни якийсь дуже загружений графік. 3 там, 2 там, 2 там. Так і всі дні закінчились. Дівчата, у нас для вас є сюрприз. Міла підготувала для вас станок. Ми хочемо подивитись. Дівчата, я зараз перевдягнуся і прийду. Аліна, як ті мамки, які ставлять свою дитину на стільчик, щоб вона розказала вірш. Ну, дуже вже хочу похизуватися талантами своєї доньки. Дівчата, на сцену виходить Мілана Семенюта. Зустрічаємо! Заново. Не треба заново, продовжуй з цього місця. Доні, дочечка, ну давай вже. Що робити? Я не знаю, відданець, доч. Я забуваю. Ти ж танцювала його, ти його скільки вивчала. Що, ні? Хочу? Ні? Вдруг в мене не вийде. В тебе все вийде. От вам наслідки перфекціонізму. Дитина боїться зробити помилку. Може, ти не хочеш зовсім танцювати? Я просто хочу другий танцювати, чи дуже сотню запомнить. Мілан, давай вже якийсь танець, досічка. Аліна вже почала дратуватися. Їй не подобалося, що щось іде не так і не все ідеально. Аліна, ну хай не танцює, якщо не хоче. Стоять 3 перед нею жінки, незнайомі. Чого вона взагалі повинна перед нами танцювати? Ми до цього готувалися, ми ходили на танці, вона танцювала його для мене ідеально. Ти така гарна, просто покажи нам, як ти рухаєшся. А в кінці, коли ти станцюєш, тебе жде малесенький приємний подарунок. Навіть 2. 2. 3. Підходить? Да. З дитиною треба навчитись спілкуватись і домовлятись. Аліна, на жаль, цього робити не вміє. Буду факт. Давай. Давай і закінчу його. Наклонись, як ти це робиш на танцях. Молодець. Це був дуже класний танок. Молодець, що все ж таки довела до кінця.
Алін, ми можемо поспілкуватися з твоєю донькою наодинці. Донечка, ти поспілкуєшся з дівчатками? Так, я вас запрошую в нашу кімнату. А я тим часом приготую якраз для вас вечерю. Міланочка, як і обіцяли, подарунки, квіти за твій гарний виступ. Дякую. Тримай. Дякую. А скажи, це мама дуже захотіла, щоб ти станцювала, чи ти хотіла танцювати цей танець? Мама хотіла, він на самий кращий. Що їй треба було довести? Цей танець був важливий для Аліни, а не для її доньки. А чия це кімната? Це мамина кімната, ну я тут з нею сплю. Угу. Мене це дуже здивувало, бо речей Аліни я там не побачила. На один квадратний метр 355 речей Мілани. Я більше читаю, що це похоже на мою кімнату. Тут все таке рожеве, з метеликами. Це ти так захотіла, да? Щоб в тебе було таке маленьке королівство? Так. Міланочка, ти нафарбована, це ти сама нафарбувалась? Так. А в тебе багато косметики? Так. Можеш показати? Вау! Це мрія дитинства, клас. Тобі більше скажу, це мрія дорослої. У мене нема так багато косметики. Як часто ти фарбуєшся? Коли ми ходимо кудись там торгові центри чи на народження. Я не розумію, нащо дитині стільки косметики у віці 7 років. Вона дуже погано впливає на шкіру дитини, вона має в собі тяжкі метали. У тебе дуже красиве плаття. Хто обирає твої плаття? Ці мама. А бувало таке, що мама тобі обирає одне, а тобі хочеться вдягнути щось інше? Так. Що ви робите тоді? Вона говорить, ні, вдівай те, що я тобі дала, я вдіваю і ми йдемо. Я хочу в джинсах і кофточку. Я просила, вона сказала один раз ні, і я сушуся її і одягаю. Хочу, щоб вона ходила гарна, в платячках. Чому ні? Вона ж дівчинка. Якщо Аліні подобаються сукні, то нехай вона сама їх носить. А дитині з 7 років треба дозволити вибирати самій. Мама каже, що ти в неї майбутня принцеса. Ти хочеш бути принцесою? Так. Хто така принцеса для тебе? Для мене принцеса – це моя мама. Ти хочеш бути схожа на свою маму? Чому принцесою бути круто? Чому тобі подобається? Тому що вона дуже красива. Принцеси повинні працювати? Принцеси – ні. Принцеси повинні прибирати? Ні, у них будуть свої там борщики, і вони будуть обирати. Ти хочеш, щоб в тебе вдома були слуги, які тобі будуть прибирати, так? А звідки принцеси беруть гроші? Зарабатують її прислуги, і потім вони приходять, дають гроші. О, складно буде в малі, коли вона виросте і зрозуміє, що не слуги будуть заробляти, а ти на них повинна заробити. Розкажи, будь ласка, в який клас ти ходиш? Я тепер ходжу в другий. В другий. Як ти вчишся? Добре. Який твій улюблений предмет? Це математика і читати. О, класно. Можна ми перевіримо твої знання з математики? Так. Дивись, у Петрика було 10 яблучків. Він подарував Марійці 5 яблучок. Скільки залишилось яблучок у Петрика? 5. Молодець. А, наприклад, на столі лежало 4 апельсинки та 3 грушки. І ще 2 апельсинки потім мама поклала. Скільки разом фруктів лежало на столі? 9. Молодець. Видно, що дівчинка розумна і дуже швидко відповідала на задачі. Скажи, що найбільше тобі подобається в твоїй матусі? Подобається, що вона зі мною і мені нравиться з нею там проводить время. Погуляти, пофоткатися, це я люблю робити з мамою. І ще я люблю з нею ходити по зоопаркам. А де твій тато? Коли мені був один годик, мама з папою розсталась.
вони вічно ссорились, мама не говорила, а мій папа говорив по-іншому, то що вона орала на нього. Тому я своїй дитині про розлучення досі не розповіла. Ось і все. Мені здається, в 7 років дуже рано дитині розповідати, чому ми розвелись. Я його теж люблю, але ми з ним дуже рідко бачимося. Чому? Мені просто, з мамою трішки получше. Детальніше про Міланиного тата гості вирішують розпитати Валіни за вечерею. Дівчата, я вам приготувала лосось запечений, легкий салатик моцарелла з помідорчиком, брускетики, легкі закусочки. Вау, я так люблю цю рибку. Пригощайтесь. Дуже смачно, прям саме серце. Дуже приємно. Стіл чудовий, і мед, і палички, і ця риба моя улюблена. Все сподобалось. Звичайна їжа. В рибі був волосок. Дівчата, мені дуже непритаманно готувати такі вечері. Я зазвичай готую тільки Мілані. Так, ми бачимо, що Мілани дуже багато. Мілана на кухні, Мілана в кімнаті. Де твоя поличка? Мій гардероб в коридорі, також наполовину з Міланою. Тобто твоє місце в загальному – це коридор? Все тут наче це таке царство Мілани. Вона для мене, не знаю, це моє життя. Я її настільки люблю, що мені в кайф. Це сенс мого життя. Крім дитини, немає інших сенсів. Де твоє особисте життя? Спочатку ти, потім чоловік, потім дитина. Схоже, що Аліна через негативні емоції та булінг щодо зовнішності зараз прагне позбутися власної непропрацьованої тривожності і тому доводить до уявного ідеалу свою доньку. Але не варто робити дітей центром свого всесвіту. Попереду пубертат і сепарація. І якщо зв'язок із мамою занадто міцний, сепарація може обернутися крахом усіх сподівань для мами, почуттям провини для доньки, а також конфліктами у стосунках між ними. Тож, якщо у вас є психологічні проблеми, я б радив не проєктувати їх на дитину, а працювати над собою. В 7 років дівчинка спить з мамою в ліжку. А це 7 років. Я дуже кайфую з нею спати. В подальшому я планую купити трьохкімнатну квартиру, і Мілана буде дитяча. Так не повинно бути. Скільки б не було дитині років, це ненормально. У кожного свій простір. Якби я була чоловіком, то на мене б це все дуже давило. Я приходжу, я розумію, що мені тут нема місця. Тому що всюди дитина, це моє так враження. Я розумію, що прийде чоловік, і коли він прийде, то буде друга ситуація. Як вона віднесеться до цього? Вона звикла спати з тобою, і тут приходить чоловік, який і відбувається якась сепарація. Я наразі не знаю. Моя не була в серйозних відносинах від розлучення з чоловіком, а це вже 7 років. Чому ви розійшлися з батьком дитини? Якось так трапилося, що я відчула, що вже не кохаю його, і ми сварилися дуже. Та взагалі, як ви познайомились? Мені було 23 роки на той момент, він був на рік старший. У нас такий район, знаєте, якісь такі не всі непонятні, Гопота, це на Криворіжжі. Він був дуже стильний, якось виділявся з-поміж всіх. І він дуже класно пахнув. Парфюми ці, клас. І коли ми бачили, це така, я ходила, косяки кидала. Як можна взагалі обирати людину по одежці, по запаху? Це нонсенс. Ми почали зустрічатися. Він працював на металургічній фабриці робочим в кар'єрі, де добували руду. Ми з ним зустрічались близько року, і тут я знаю в один прекрасний момент, що у брата буде донька. А в мене брат на 4 роки старший від мене. І думаю, як це так? Він подарує мамі внучку швидше, ніж я. Я ж дівчинка, а він хлопець, йому ще гуляти та й гуляти. Тут я вирішила, що я хочу вже, дуже хочу Мілану. Це якісь гонки. Хто повинен народити перший? Такий підхід до материнства для мене безвідповідальний. Ти обговорювала це з чоловіком? Що він сказав? Ми спілкувалися на цю тему, але він не був готовий. Казав, що треба стати на ноги, як ти працюєш на фабриці, які ноги. Це буде дуже довго, думаю, я до 30 не народжу. Як ти його вмовила, чи що? Я його тримала ногами, щоб нічого нікуди не вилилось, не ділося. Це як смішно, це, знаєте, чоловік-інкубатор, я його зажала ногами.
Ну, це так і звучить. Я його зажала ногами, щоб в мене получилась дитина. Він не маленький хлопчик, він розумів, що він робить, на що він іде. Тому я не бачила в цьому жодної проблеми. Ну як так? Тобі людина каже, я не готовий, не готовий. Я вже не вперше бачу прояви інфантильності Аліни. У брата буде дитина, і в неї має бути. Чоловік не готовий до дитини, але Аліні це не важливо. Та й сама дитина має бути саме такою, як хоче мама. Така егоїстична позиція зазвичай притаманна дітям, навіть якщо зовні це доросла людина. Якщо Аліна не пропрацює цю проблему зараз, у майбутньому вона може ще більше нав'язувати свої інтереси та погляди доньці. І це навряд чи піде на користь маленькій Мілані та її стосункам з матір'ю. Потім я дізнаюся, що я вагітна. Ми кохали один одного, і було навіть який час дуже класно. На день закоханих він зробив мені пропозицію. А я сказала, що я подумаю, тому що я не була впевнена. Чому ти не була впевнена? Тому що ми вже сварилися з ним на той час. Дуже. Із-за чого? Він завжди працював на цій фабриці, а я хотіла, щоб він більше заробляв. Я піднялась в матеріальному плані, а він не хотів разом зі мною рости та розвиватися. Ось це мене дратувало. Але на 8-му місяці вагітності ми розписалися. Коли народила, ми почали дуже сваритися. Він коли приходив, просто спить собі, а я з нею ночами, з нею вдень. Міла народилася дуже безпокійною. В неї були дуже довго коліки. Вона дуже часто плакала і кричала просто як різана. Я оце з нею трасюся. А він ще до того всього приходить і каже, що це ти щось поїла. Не таке. Штивина. А я на той момент їм просто якийсь бульйончик на м'ясі зварений з одним перепиленим яєчком. І коли Мілані був рік, я вирішила розходитись. Йому це дуже не сподобалось. Він казав, що я хвора на всю голову. Каже, я здам тебе на дурку. Я йому просто задала запитання. Ти бачиш, що ми зараз народжуємо другу дитину? Він мовчить. А я відповідаю, кажу, що я також не бачу, щоб ми народили разом другу дитину. Та ви першу разом не народили, ти її сама. Ну, Карин, це твоє бачення. Я ж кажу, що про це кожна сказала. Своє життя. У мене не ходить зараз перший, другий, третій, четвертий додому. Я не знайомлюсь з Міланою. А я не тримала чоловіка, щоб в мене щоб зробити дитину і намірено оставити дитину без батька. Аліна сама винна, що їх стосунки не склались. Він зразу був такий собі, бо вона його вибирала по зовнішньому вигляду. Що зараз у тебе на любовному фронті? Я зараз не в стосунках, не в відносинах, не з ким нічого. У мене якась жінок в сім'ї, така доля. У мене мама така теж вольова, сильна жінка, але також сама. Батько мій давно помер. У мене така фраза по життю: краще я буду сама, ніж будь-ким. Будь-ким я вже була. Це в моєму прям стилі обирати непонятно що і як. От послідствия на ліцо, що у Аліни, що у мене. Ти дуже цілеспрямована жінка, яка все тримає на своїх плечах. Але тобі вкрай поряд потрібен чоловік. Я бажаю тобі закохатись. Я надію, що найближчим часом я знайду саме того. І думаю, що все буде в мене класно. За тебе! А що в Аліни вже зараз класно і що не дуже, на думку Дмитра Карпачова. Доброго дня! Вітаю. Нарешті! Мене цікавить таке питання, що Мілани немає чоловічої фігури по життю. І я не знаю, чим це компенсувати. Якщо в дитини немає розуміння і наочного прикладу, що є чоловіча модель поведінки, то принаймні хай буде в дитини модель жіночої поведінки. Так вона є. Що в неї є? Я виховую її принцескою. Ну, вона дівчинка, така у мене рожеве плаття. Ви вважаєте, що дівчинка – це про колір одягу? Ні, я даю їй право вибору завжди. Ви ж зараз мене обманюєте. Ви її змусили танцювати. Чому змусила? Я давала їй право вибору. Їй подобається те, що я їй пропоную. Ви не готові сприймати вибір вашої дитини. Ви видаєте бажане за дійсне. І не бачите реальної особистості вашої доньки.
бо ви так хочете, аби вона була принцесою, що ви просто не бачите її бажань. А те, що добре для матері, не завжди добре для дитини. І в цьому віці, в якому знаходиться ваша дитина, вона вже здатна приймати свої рішення. Розуміти, що тобі подобається, а що тобі не подобається, набагато важливіше, ніж виглядати стильно. Вона моя донечка, вона моя, вона, я її дуже люблю. Звичайно, як я можу з нею не піклуватися? Коли дитина – це головний сенс життя батьків, підсвідомо батьки її потім будуть звинувачувати, як вона зробить інший вибір. Тому вибачте мене, але я не згоден з тим, що ви бачите в ній особистість. І в такий спосіб ви показуєте дитині, що бути мамою – це жити чиїмось бажанням. А бути мамою, бути жінкою – це перш за все жити своїми бажаннями. Дякую вам велике, Дмитро, за поради. На все добре. А чи отримає Аліна ідеальні оцінки від суперниць? За самаризацію я ставлю 9, вона заробляє. Я знаю, що те, що вона робить, це дійсно прибутковий бізнес. За виховання Аліні я ставлю 5 балів. Вона дуже багато від дитини вимагає, дитина не має права на помилку. За хазяйновитість Аліни я ставлю 3 бали. Там жирна решітка, грязний плінтус, пил і павутиння. Так перфекціоністи не живуть. Турнір благородних матусь добігає кінця. На фінальний бал прибувають 3 королівські особи при повному параді та попелюшка. Привіт, Саша. Вона як вийшла, я просто думала, стільцятом впаду на місці. В тій ковтинці, подраній, чорті що. Чому такий наряд? Я так за хлібом ходжу, а не на фінал супермами. Дішова тряпка. Чому не в сукні? Реально, я повинна виправдовуватись, чому я в чомусь прийшла сюди? А хто каже виправдовуватись? Я просто запитала, чому не в сукні? Ти завжди була гарно вдягнена, в сукнях, в нарядах дуже кльових. Чому саме на фінал просто в ковтинці? Бо я так хочу. Я б ніколи не зробила людині зауваження стосовно її вигляду. Звідки вони знають? Може, я на вулиці зараз плюю, і це єдине, що у мене є. Це не повага не тільки до нас, а, напевно, і до глядачів. Та мені що подумають глядачі? Я що, живу для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням? Квіточка, я тобі нічого не винна. Бо хто ти така? У нас вільна країна, ми можемо надягати, що ми хочемо. На сьогодні я відчуваю себе так. То, що ти там кажеш, мені ти говориш негарні речі, ти показуєш ти то, яка ти, а ти яка ти є насправді. Ми друзі чи що? Ти щось тобі повинна? Відвели від мене, ти дістала вже, розумієш? Це іща діада, це знаєте, вилізло і з перекошеним то я хочу скоріше піти вже по своїх справах. Можна якось це зробити скоріше? Серйозно? У мене є багато класних справ, ніж сидіти і слухати, як курятник обговорює мій одяг. А чомусь весь проєкт ти спілкувалася, а зараз в тебе така дуже бурна реакція на нас всіх. Я не повинна виправдовуватися перед жодною з цих осіб, да? І перед тобою, зокрема. Ми не особи, Саша, а, хто а люди. Окей? Особи. Це що таке? Як тварі. Оці якісь цмокання, якісь вирази обличчя незрозуміли. Вона просто показала нам свою неповагу. Мені здається, що якщо б там сліна випала в неї з рота, всі б камери просто потаяли. І в нас би впав стол, знаєте, воно б розсиплювало б цей яд такої гримучої змії. Ви отримали мою повагу, увагу і так далі за цей час. Я на вас подивилася і розумію, що я замість спілкуватися не хочу, дівчата. Це проєкт не супермама, а суперберкуха. Ну, я розчарована, тому що я своє життя вивалила, як воно є. А кожна з дівчат показала себе як найкраще. Що я от така, і сама бігаю, і все мию, і манікюр у мене просто ідеальний, і десятку доларів на місяць заробляю, і все. Як оці, знаєте, бльостки, пір'я, зверху воно все блищить. А що там під цим всім, це потрібно перевіряти. Знаєте, що я думаю? Що Олександра десь зіграла те, що вона побачила, що не тільки вона така офігенна в світі, є ще люди, які стараються, працюють,
фотографи, є люди, які з нуля добиваються, заробляють гроші. Вони просто брехухи. У мене є сумнів щодо кожної, да, що от вони там казали про себе. Просто золоті гори. Татар, татар, татар. Моя остання п'єса, де я грала, вона відпочиває. Свою головну роль Олександра відіграла сьогодні, і вона показала себе як людину. Це хамка. Треба розширяти свій світогляд і ментальність стосовно заробітку грошей. От з цього моменту я більше з вами не розмовляю. Все. Спілкування – це як секс. Потрібно викликати бажання цим займатися. Вибачте, про що мені спілкуватися з цими людьми? Таке враження, що Олександра не змогла зіткнутися віч на віч з конкуренцією. А чи витримають нерви інших матусь, коли вони побачать свої оцінки? От, наприклад, Аліна, яка першою потрапляє під роздачу. Настя! А чому 5? Виховання дітей? Був пресинг стосовно виступу дитини, стосовно танцю. Я не давила, не казала, що бери, виступай і все. Вона дуже хотіла догодити, вперше за все, тобі. Дитина дуже хоче відповідати твоїм ідеалам. Настя мені занизила оцінку. Я рахую, що я мама не на п'ятірочку, а на десяточку. Олександра, чому 7 за хазяйновитість? Вона ж не розмовляє. Вибачте, але це якийсь якась взагалі дешева показуха, в принципі, як і актриса з неї. Карина, чому за хазяйновитість ти мені поставила 3? Невже така погана хазяйка? Тобі не було смачно на вечері? Була затаєна обідка. Пил, кетчуп в холодильнику. Я просто очікувала побачити інше. Це вона 7 балів зняла просто за пил, бо у мене там, я не знаю, такий срач був страшний вдома, що в мене там брусаки лазали. Я привзято до цього віднеслась за того, що в неї вдома я побачила те ж саме, що побачила в себе вдома. А чи неупереджено оцінили саму Карину? Я в шокі, Аліна. Аліна, я в просто, серйозно. Ти за 3, да, мою прицепилася, мажіва стала. Чому за хазяйновитість 3? Брудна була дуже ця полочка під посудом, витяжка, вона була прямо липка. Але я не приходила на проєкт і не била себе в груди, що я хазяйка, я перфекціоніст, у мене все ідеально. Кухня була просто як хазяйка, вона ніяка. Анастасія, виховання 6, чому? Мені дуже сподобався твій син. Але наче він набагато доросліший, ніж ти. І не називай свого сина. Думай про те, що він чує від тебе. Ти ж мама. А при чому тут це до дитини? Я виховувала сина, який все знає, який сам за себе може відповідати. Саша, чому за хазяйновитість 5? Саша, чому за виховання дітей 6? І Саша, чому за самореалізацію 8? Саша продовжувала вдавати, що вона глуха, німа та тупа. Ти дуже гарна. І ось так от робити – це показ виховання. Я до її рівня опускатись не буду. Якщо не чіпає, воно не буде воняти. Да, у мене до неї неприязнь, вона мені не подобається, усіх сенсах. Вона куриця. Це було дуже безкультурно і негарно. Така поведінка дорослої жінки просто неприпустима. А як сприйме отримані бали Настя? Аліна, чому за виховання дітей найнижча оцінка 3? Аліна просто з неба взяла цю оцінку. При тому, що я провожу з малим 24 години на добу. Малий катається з тобою по світу, ти наражаєш на небезпеку, ти везеш його сама, ти за кермом. Будь-що може трапитись в дорозі. Це якось безвідповідально. За дитину вона не думає взагалі. Весь час змушена сидіти ось так от в креслі. Ну, він пристебнутий. Дитина тіліпається там, він може випасти, я не знаю. Навіть якщо ти його пристігнеш, ти завжди в русі, так?
я сама водій, і я знаю. Якщо ти десь вліво вправо, він же там слюнею просто подавиться. Ти що, ти з дитиною не подорожуєш? Ти виїжджаєш на Західну Україну за кермом. І теж це самий ризик. І ще й дитина ззаді сидить, а в неї дитина сидить ось тут. Карина, але моїй дитині 7 років. Таке враження здалося, що вона її адвокат. Це мої оцінки, дівчатки. Я розумію, що у вас дискусія. Каріна, ти мене вразила цими оцінками. Ти можеш пояснити, чому ти поставила мені всі десятки? От як я вразила тебе зараз десятками, так вразила ти мене. Я думала, що ти, знаєш, така тупорила лялька, в якої в мізках нічого немає. А потім ми прийшли до тебе додому, і я зробила вау. І не можу прискіплюватись до того, чого немає. Тому що ти, от на цьому проєкті, ти моя супермама. Дякую, Каріна, я не очікувала. Вона реалізована, вона гарна, вона успішна. Вона показує дитині весь світ, тому це заслуговує найвищих оцінок. Взагалі не зрозуміла, що це було, а у подружки набивається, вихваляє її. Ми тут начебто конкурентки. Олександра, ти прокоментуєш свої оцінки? Час, Настя, швидше, у Саші таймінг, не бачиш? Ну, я не спішу нікуди. Саші пасувала роль глухонімої дівчини. Як немає аргументів, то доводиться грати в мовчанку. А чи заговорить Саша із суперницями, коли побачить свої оцінки? Судячи з оцінок, ми всі побачили, яка Саша людина, тому що всі оцінки рівні. Ну, це клас. Олександр, заговори вже з нами. Ніяк. В нас мовчанка, дівчата. Хто ці люди, які ставлять мені оцінки? Хто вони такі? Нема оцінювання, ну, якби об'єктивного. Мені пофіг на ці оцінки. Я не буду коментувати свої оцінки, тому що Саші це не цікаво. Я не буду коментувати оцінки. Я теж не буду коментувати, тому що така неповага і така поведінка, ну. Та пішла вона тупорила. Вітаю. Вітаємо. Добрий день. Ну що, ваша фінальна зустріч могла б бути дуже душевною, якби Олександра не говорила так багато. Готові подивитись свої оцінки? Так. Увага на екран. Анастасія, 63. Аліна – 60, Карина – 53, Олександра – 40. Я хотіла б отримати 10 балів від Карпачова, тому що я вважаю, що виховання дитини в мене класне. Аліно, ви вимагаєте від доньки бути принцесою, і, на жаль, вам не важливо, чого при цьому хоче вона. Карино, а ви вимагаєте від сина бути не по-дитячому дорослим. Олександро, ви вимогливі до інших. Сина, чоловіка, інших матусь. Але будь-які вимоги до вас, вони вибивають вас із рівноваги. Настю, а ви вимогливі до свого партнера. Бо як згадаю той список, ну то ж така праця. Але між тим ви вимогливі й до себе. Ви ставите собі мету та вмієте долати труднощі. І з такою мамою, на мою думку, у вашої дитини є всі шанси вирости щасливо. Тож мої 10 балів сьогодні вам. Супермама цього тижня – ви. Як неочікувано. Браво, Настя. Все було зрозуміло. Хто героїня, якби Карині дали, от я б тоді здивувалася. Я щаслива за те, що Настя перемогла, тому що вона достойна цієї перемоги. Це дійсно заслужено. Від проєкту «Супермама» я дарую вам цей браслет. Носіть його з гордістю. Я колись дивилась цей проєкт по телевізору і мріяла мати дитину.
А зараз я стою тут і пройшла всі етапи для того, щоб мати цей браслет. Хочу сказати, наскільки важливо вірити в свої мрії і всього добиватись. Погоджуюсь з вами. Ура! Ти така прикольна, класно! Дякую. Дякую. Я супермама, і ми не будемо зупинятися в плані дітей. І, як я сказала, що мрію мати 4 дітей – це мінімум, який я можу просто дати цьому світу. А спонсор показу – торговельна марка All Right – дарує вашим дітям сертифікати на 3 місяці вивчення англійської мови в дитячій онлайн-школі All Right. Боже, супер!